все-таки складно їм повертатися до відносно мирного життя, так, до тилових міст. І доведено науково давним-давно, що коні мають здатність оздоровлювати. І тіло, і душу. Так от, один з реабілітаційних центрів Києва від початку повномасштабного вторгнення проводить іпотерапію, тобто кінну терапію для військових та під час ротації їхніх, як бійці, які, власне, пройшли пекло війни, продовжують воювати, але при цьому мають можливість відновлюватися, спілкуючись із тваринами, як вони це все сприймають. Наша Оксана Опришко знає, зараз розкаже. Такий клубочок позитивної емоції. Клас. Сеанс іпотерапії починається із розчісування коней. Так військові знайомляться та завойовують прихильність тварин. Юрій вподобав коня на ім'я подаруночок. Справжній подаруночок. Це дуже класно. Я знаю, допомагають вони діткам, які хворим. Взагалі вони ці герої коні. Подаруночок б'є копитом, випрошує військових смаколиків. Знайомство, схоже, вдалося. А то якось смішно як. Це гуцульська порода. Він дуже сміливий і дуже з нього завжди гарний настрій. І він надійний. Це самий такий більший кінь, якого всі коні на стайні поважають. Хоча він, бачите, він маленького росту, але характер, душа цього коня. У цьому реабілітаційному центрі терапевтами працюють 14 спеціально навчених коней віком від 2 років. Погладити, почистити, тобто це такий початок програми знайомств. Мабуть, когось це якась мрія, в когось згадки в минулому, з дитинства. Тому так, це є теж, має терапевтичний ефект. Знайомство з конями військові завершують овочевим банкетом. Віталій дбає, щоб дісталось всім. Там всі вначалі покормили, а ззаді ніхто не кормив. Правильно? Тобто ви за справедливість, так? Так, я командир батареї, тимчасово виконуючий обов'язки. Тобто за те, щоб всі були нагодовані? Так, всім все порівну. На передовій теж ділилось останнім, каже боєць. З-під Бахмуту на ротацію захисників вивели лише кілька днів тому. Буває, тяжко заснути, чогось не вистачає. От іменно, знаєте, може, вибухів. В тишині вже не комфортно. Такі психоемоційні проблеми ефективно долає іпотерапія, запевняють в центрі. Та запрошують бійців до другого етапу – верхової їзди. Нахиляйтеся вперед і обійміть коня. Віддайте частиночку себе, своєї напруги, скиньте її, погладьте коника. На конях бійці виконують різні вправи. Сеанс під наглядом фахівця триває 3 години. Температура коня 38,2. Для терапевтичного ефекту інструктори радять перейняти все це тепло, синхронізувати дихання. Одним словом, відчути себе із твариною одним цілим. До повномасштабного вторгнення центр спеціалізувався на реабілітації дітей з аутизмом, ДЦП, синдромом Дауна. Програму відновлення для військових на ротації та бійців після поранень тут започаткували навесні 22-го. Коли ти їдеш верхи, включається пропріорецепція. Ці коливання, які йдуть від спини коня, тобто через власне тіло, хлопці повертаються в стан тут і зараз. Після першого відвідування нашої 3-годинної програми, хлопці всі кажуть, що вони починають спати з першого разу. І це означає, що ми добилися свого результату. А ще коні знімають втому, піднімають моральний дух та повертають жагу до життя, помітив Віталій. На перевершення емоцій. Настрій піднімає. Відновлення іпотерапією у реабілітаційному центрі пройшли вже майже 1000 військових. Оксана Опришко, В'ячеслав Серебрєніков, телеканал Київ.